Подвійний удар по організму. Як правильно і безпечно провести новорічні свята? За словами головної лікарки обласного наркодиспансеру, новорічний стіл українців за звичаєм – це коли на столі багато м'яса, різноманітних майонезних салатів, закусок, солодощів і алкоголю. Кінець грудня, січень, розповідає для лікарів один із найбільш напружених періодів. Чимало людей потрапляють на лікарняні ліжка із отруєннями, у тому числі від алкоголю. Это и Рождество, это и Старый Новый год, и крещение. Это все ложится очень тяжелым грузом как на токсикологию, так и на нашу службу. У нас отделение интенсивной терапии на 6 коек. В праздничные дни пациентов, которые сегодня у нас оказываются, становится 12. То есть мы ложим на приставные койки, выводим и так далее. Аби веселе святкування не перетворилося на небезпечне і болісне, радять їсти потроху. Щодо алкоголю, виключати зовсім може й не варто. Але якщо і випивати, то дотримуватися певних правил. Перша рюмка 50-70 грам чистого 40-градусного напитка моментально робить оп'яніння, тобто йде всасуваність на голодний желудок. Йде колосальна всасуваність, і потім вже дуже трудно себе контролювати. Тому желательно завжди, от ми говоримо о тому, і мене дуже підтримують гастроентерологи наші, потрібно кушати хороший бутерброд з маслом сливочним. Можна випити 2 столові ложки оливкового масла перед тим, як ви будете употребляти алкоголь. Потому что так или иначе это обволакивает желудок и не такой резкой всасываемости.